територіальної громади та депутатів сільських селищних рад. У Запутівську об'єднану громаду увійшли 7 сільських і 1 селищна рада. Відповідно, село Ілінці, Троїця, Рудники, Тростенець, Олешків, Любківці, Зібранівка, Рожневі поля, Шевченкове, Ганківці, Вишнівка і селище міського типу Заболотів. Територіальною виборчою комісією було сформовано 26 територіальних виборчих округів. По них зареєстровано 2 кандидати на посаду голови Заболотівської селищної об'єднаної громади і 125 депутатів сільських і селищної ради. Самовисуванням зареєстровано 46 кандидатів. Українське об'єднання патріотів «Укроп» – 25. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини» – 22. Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 15. Політична партія об'єднання «Самопоміч» – 10. Політична партія «Громадянська позиція» – 5. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 2. З округу 13 і з округу 22 по одному кандидату зняли свою кандидатуру із списку виборців. Сьогодні ми з вами працюємо за таким регламентом. На нашу зустріч відведено 1 година, відповідно по 30 хвилин на одного кандидата на посаду голови Заболотівської територіальної об'єднаної громади. Якщо є людина, яка бажає виступити в підтримку кандидата, його доповідь повинна тривати до 5 хвилин. Отож, доповідь кандидата – 15 хвилин, доповідь бажаючого виступити на підтримку кандидата – 5 хвилин, і решта часу виділяється для запитань і відповідей. Мені, як голові територіальної виборчої комісії, надано велику честь, можливість сьогодні представити 2 кандидатів на посаду голови Заболотівської об'єднаної громади. Це Білика Романа Павловича і Танюбак Івана Дмитровича. Запрошую, будь ласка, в президію. У виборчому бюлетені кандидат під номером 1 Білик Роман Павлович. 1964 року народження, освіта вища, лікар-педіатр дитячого відділення Заболотівської районної лікарні, голова Снятинської районної організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «Укроп». Проживає в селищі міського типу Заболотів. Суб'єкт висування – Снятинська районна організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів» «Укроп». Громадянин України. Прошу. Дякую. Іване Дмитровичу, я всюди перший. Може, ви тут перший будете? Ні? Ну, я не боюсь. Давайте. Значить, слава Ісусу Христу! Слава! Доброго всім дня! Шановні земляки, я хотів би вам кілька слів сказати по своїй виборчій програмі. От, але почну з того, що депутат обласної ради 4, 5, 6 і 7 демократичного скликання в великій мірі завдяки вам, бо ви довіряли мені цю почесну місію. Хочу сказати, що я на протязі цих років не пропустив жодної сесії, повірте. Це велика відповідальність, велика праця. І я до неї ставився надзвичайно серйозно. Будучи головою районної державної адміністрації, теж набув певного досвіду в роботі. Тому, закінчив академію при президенті, є лікаром-педіатром в нашій лікарні. І, сподіваюся, мій досвід дозволить ефективно керувати громадою у разі мого обрання. Одно, перш за все, у залі десь виникає питання, що Білик зробив за 5 років, коли він був в районі державної адміністрації. Чується питання від багатьох, воно поширюється, з якогось кутка не знаю. То хочу наголосити, що багато зробив. І якщо когось цікавить, то зараз роздадуть отакі аркуші, де ви будете мати змогу ознайомитися. Але хочу сказати буквально в кількох штрихах. Давайте, любі
2005 рік, коли я прийшов на посаду, значить, почав капітальний ремонт центральної дороги Н-10. Якщо ви пам'ятаєте, робота велася. У нас у той момент робота стала, ну, дорога стала набагато кращою. Звичайно, обмежень для фур не було. Звичайно, що дорога робилася неналежним чином. І звичайно, що вона такого навантаження потоку вона не могла витримати. Наступне. Ну і так кожен рік. Кожен рік щось робилося, і при тому немале. 2006 рік. Виділення 90 тисяч гривень для пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. З районного бюджету цю суму добився ваш покірний слуга Роман Білик. Реконструкція Заболотівської поліклініки 50 тисяч гривень в тому році була, 52 тисячі ремонт опалення в Заболотівському дитячому садку. І отак кожен рік, здається, воно невеликі кошти, 2007 рік. Дотація селища з районного бюджету 124 тисячі, 569 тисяч, реконструкція котельні та теплової мережі в селищі Заболотів по вулиці Хмельницького. Придбання ГРП село Трійця 85 тисяч, 97 тисяч дотація селища з районного бюджету 98 рік. Погашення заборгованості по інфекційному корпусу, які в нас тривали на протязі багатьох років, що робилося господарським методом. 125 тисяч, нагадую, за відновлення Заболотівського водозабору, 69 відновлення роботи водопостачання, водовідведення в селищі Заболотів, 140 тисяч дорога ремонту, ремонт дороги по вулиці Міцкевича, 297 тисяч, на той момент то були великі гроші. Це ремонт дороги по вулиці 24 серпня, 437 тисяч, це ремонт дороги по вулиці Франка, 1 444 000, ремонт дороги по вулиці Хмельницького і так далі, і так далі. Тобто Білик щось таки для селища дбав і зробив, і для тої громади, яку він планує очолити. Тому що мене деколи обурює, що Білик зробив. Чи є в залі хоч одна людина, яка скаже, що Білик не відгукнувся на допомогу? Думаю, що, напевне, не буде такої. Якщо є, ну тоді я розумію, що я в червону книгу повинен попасти. Чому я йду на такі відповідальні кроки, на відповідальний такий пост? Вважаю, що я в силах зробити якісні зміни за Болотою. Що планується робити? Ну, перш за все, ремонт дороги. Ремонт центральної дороги, який у нас ще не завершений. Маю запевнення від Олександра Шевченка, він кілька днів тому був. Очолює, має відношення до фірми ПБС. Буде зроблено. Як буде зроблено ремонт дороги від Тросинця до Кути, нас хвилює, допустимо, до Гістя, до Кулачківців, там, де наш округ і хто ще може до нас доєднатися. В першу чергу, запевнив Шевченко, що це зробить. І з перших кроків я повинен зайнятися проєктно-кошторисною документацією разом з Буджаком Служби автомобільних доріг нашої області. Наступне. Будівництво, вірніше, не будівництво, а реконструкція моста через річку Рибниця до Джурова. І переконаний, якщо ми це зробимо, ті села доєднаються до нашої громади. Наша громада зараз буде налічувати 15 200 людей. Це середня громада, може навіть трошки одна з найбільших середніх громад в області. Могла би бути самодостатньою. От, ну звичайно, що і будемо робити з неї самодостатньою. Знайдемо свіжі джерела фінансування, приведемо інвесторів. Один з ключових завдань маю створити потужний центр по залученню інвестицій. Це будуть молоді люди, айтішники, які будуть працювати над програмами залучення коштів з міжнародних фондів, з державних різних фондів. І впевнений в тому, що завдяки тим молодим людям ми зробимо дуже-дуже багато. Освітлення вулиць. Звичайно, в цьому напрямку багато зроблено. Сподіваюся просто посилити і доповнити цю роботу не тільки в Заболотові, а на території нашого навколишніх наших населених пунктів, які мають війти в нашу громаду. Посилення бази матеріальної житлово-комунального господарства нашого. В цьому році мені вдалося
добитися виділення 550 тисяч гривень для придбання трактора «Борекс», який буквально на протязі місяця тендер повинен відбутися. 180 тисяч, знову ж таки, вже кошти виділені на придбання причепа і лопати для грейдера. Планую посилити цю роботу і впевнений в тому, що нам багато ще вдасться зробити по екологічному фонду. В минулому році 600 тисяч мною було для Заболотівської громади передбачено для будівництва насосної станції з цих багатоповерхових цих будинків. І це питання нам теж знялося. Повірте, без обласного бюджету це на той момент вирішити було б дуже складно. Просто я не пишу, не афішую за кожну копійку, як я працюю. А працюю я серйозно. І в цьому році, наприклад, я теж хочу сказати, що для Заболотівської лікарні з метою енергозберігання в терапії практично вже вставлені всі вікна для того, щоб зберегти тепло у тому корпусі. В минулому році дитячий відділ вже був повністю з новими вікнами, але жодне вікно з державного бюджету не фінансувалося чи з обласного. Це кошти моїх друзів, це кошти благодійного, кошти благодійників. Проведено величезний ремонт. Це більше, ну я скажу так, близько 200 тисяч гривень без держави. Це знову ж таки, це люди, які хочуть допомогти. І я радий, що мені це вдалося зробити. Підняти реноме нашого відділу дитячого. І зараз присутні є тут медики. І Василь Миколаївич, він бачить, скільки дітей приходить з різних кутів. Тут і Гвіздець приїжджає, тут приїжджає Рожнів, Снятина купа людей їде, Задубрівці і всі навколишні села. Тому вважаю, що ми зараз зекономимо на опаленні. Я буду вимагати, щоб не хмизом там палили, а нормальним деревом. Щоб ту грабину вже як привезли, то вона відповідала нормальним нормативам. І так ми повинні підходити до кожного питання. І так має бути. Наступне. Будівництво спортивних майданчиків. За минулі два роки мені вдалося встановити 3 спортивні майданчики по населених пунктах. Ця робота буде триватиме у разі мого обрання в подальшому. Це необхідно. Біля шкіл, біля дитячих садочків це треба робити. Як і маючи 7 членів збірної України з наших навколишніх сіл, ми мусимо зробити спортивний зал. Таким результатом не може похвалитися жодна область, можна так сказати. Я вже аналізував, спілкувався з тренером. Він знає розклад сил. Хмельницька і Вінницька області, одні з найбільших областей на Україні, дві області не можуть мати, не можуть дати сійкох спортсменів. Розумієте, серйозного рівня. Тому для цих хлопців треба розбитися, але зробити все. І я це зроблю. Підтримка видів спорту. Звичайно, футболу в тому числі, тому що в Заболотові це спорт номер один. І звичайно, що я планую це робити. Проблема з сміттям надзвичайно серйозна, тому я десь до неї підходжу особливо. Ми мусимо мати полігон твердих побутових відходів, з тим, щоб проводити роздільний збір сміття, з тим, щоб на тому навіть можна заробляти гроші. Для цього потрібно посилювати базу нашого житлово-комунального господарства. І я знаю, як це зробити. В обласній раді я залишаю за собою серйозне лобі у депутатській своїй фракції, а також маю розуміння з боку керівництва Олександра Сича, Василя Гладія. Зараз іду на цю посаду за підтримки партії «Свобода» і партії «Батьківщина». От, я не йду в опозицію до селища, не йду в опозицію до голови, але я підкреслюю, що я є наразі опозиційний депутат обласної ради. І мені вдасться багато зробити, тому що обласна рада Івано-Франківська, вона носить демократичне обличчя. Підтримка закладів освіти і закладів культури. Можу сказати, що культуру в цьому році мені вдалося дуже серйозно підтримати. Ну, за останні два роки 365 тисяч в реставрацію
капітальний ремонт, допустимо, Тростянецького будинку культури. Він був ніякий, він падав вже. Зараз він піднімається з руїн, і вам приємно буде подивитися на той заклад. Або 150 тисяч на Балинці, на будинку культури для перекриття. Або 80 тисяч в музичну школу. Або 80 тисяч зараз виділено на сільський будинок культури на Демитчу. І цей перелік можна продовжувати. І я багато, повірте мені, це, що я не пишу в газети, це не значить, що я не працюю. Я думаю багато про що, і я працюю. Я розумію, що деколи варто показати свою роботу. І часу немає на те навіть. Значить, що стосується, зараз не журіться. Я впевнений, що і зараз мені вистачить часу. Я людина дуже дисциплінована. Я ні на хвилину нікуди не запізнююсь. Я ставлю для себе дуже високу планку. І таким буду по відношенню до тих людей, які будуть працювати в структурі. Значить, належна підтримка закладів медицини. Розумію, усвідомлюю ці проблемні моменти з введенням зараз медичної реформи. Це дуже непросте питання. Але я питання знаю зсередини. Напевне, краще, ніж будь-хто в цій залі. Тому вважаю за необхідне зберігати цю нашу лікарню. Ну і, звичайно, давати поштовх для розвитку сімейної медицини. От. І, звичайно, для мене пріоритет – це не тільки наша громада, це в основному, але надавати допомогу, якщо звернеться людина з Толукова чи з іншого населеного пункту, які не входять в нашу громаду, звичайно, я буду. І я думаю, що це правильне рішення. Оце основні отакі мої тези. Звичайно, це можна розтягнути надовго, чіпати інші питання. От, але я радше би краще відповів на ваші запитання. Будь ласка. Прошу. Так. Зможете прибрати всі сміттєзвалища, які утворилися в заботу, і зробити заботу чистим? Це дуже важко, але я мушу це робити. Я мушу це робити. Ви знаєте, що для того йдеться, щоб зробити щось. Щось залишити, якийсь гарний світ за собою. Звичайно, я буду над тим працювати. Ви подивіться, ринок наш, на що перетворився. Та річечка, річечки вже немає, на жаль. Але це смітник, на жаль. І то треба буде, ну це дуже складно. Я це усвідомлюю. Питання ваше, пане Будник, дуже вагоме. Я це розумію, але разом з тим я планую працювати над цим в тому числі. Дякую. Прошу. Запитання, будь ласка. Так, як до мене. Питання цікаве. Ви знаєте, якби мене не почали тягати по прокуратурах. Мені дуже важко ходити. Знаю. Я бачу, що у вас пристрій є навіть біля себе. Значить, дивіться, якби мною не почала тоді прокуратура займатися, то вона ж була, перший шар був нанесений. Ну, хіба ні? Але, звичайно, що зруйнували. По-перше, ту дорогу дуже влюбували для того, щоб шутри возити. Розумієте? Ну і розтовкли її, а другий шар мені не дали зробити, тому що я мусив ходити і розказувати, що я не рижий. Люди були дуже обідні, бо люди зарадили гроші і не докінчили. Ви розумієте, що по 400 гривень навіть на той час це дуже невеликі кошти були? Співфінансування? Ні, я не сумніваюся. Але кошти райавтодору були величезні. Звичайно, що буду працювати над тим, я хотів би, щоб заболоти всі вулиці були асфальтовані якісно і нормально. І я буду над тим працювати. Заболотів ми маємо фінансувати саме дороги бічниці всі наші, виключно з нашого бюджету. Те, що вдалося зробити тоді з державного бюджету, це виняток. Зараз нам таке би не вдалося вже. Зараз державний бюджет фінансує магістралі. Оце, що є Н-10 дорога, або дорога Кути на Городенко. От. Оця дорога, це ті райони, бо, наприклад, 1 200 000, я як депутат обласної ради своїми колегами привіз у цьому році в наш район для того, щоб зробити дорогу від Тулукова до Стецеви. Навіть ямковість ліквідувати по цій всій трасі за ці гроші неможливо. Там такі ями вже були в коліна, розумієте? І вже автобуси відмовлялися туди їхати. Ну зараз вже частково вже зроблена ця дорога, зараз ми їхали. Звичайно, в значній мірі ямковість ліквідована, але їм чекати добротної дороги набагато складніше, ніж нам тут селищ.
Обіцяю, що буду працювати над цим. Прошу. Скажіть, пане Бірик, коли буде ця лікарня до лікарні? Лікарня? Ви знаєте, питання задаєте таке, що самі розумієте, що важко її. Отут пообіцяти мені важко. Чому? Тому що я колись, коли працював головою райдержадміністрації, сюди приводив ректора Прикарпатського національного університету. Він уважно на це дивився, давали ми запит у Міністерство освіти. Тоді очолював його. Тоді очолював його Вакарчук. Вакарчук. Але все вперлося в те, що на той момент та сума, ну а ви пам'ятаєте, тоді ж долар був досить ще в ціні високий, десь приблизно на рівні 25 мільйонів було. Ця сума непідйомна. І ви розумієте, що зараз наш бюджет нашої громади буде приблизно 75-78 мільйонів. Якщо б ми хотіли зробити ту лікарню, це треба один бюджет повністю кинути. Ви це розумієте? А що, нічого тоді зарплату не давати ні вчителям, ні медикам, нікому? Це питання дуже складне. До нього притул наблизилися, почали думати про те, щоб там роздати медикам під квартири. Думали, що медики підтягнуть самі собою там, розумієте. Але якщо б ви там були, а мене найбільше боїться, щоб там не склалася така, знаєте, аварійна якась ситуація, тому що там є 12-метрові панелі, які стоять там на одній цеглі. А зверху десь потрошки капає водичка. Якщо б вдалося хоча б зараз на даний момент законсервувати, накрити, це би був успіх. Ви розумієте, в нормальній державі, європейській, такої дурні би собі не дозволили. Площа цього така, як обласної лікарні Івано-Франківську. Ви можете собі уявити, на що заболоти такої лікарні? У мене думка є така, там дійсно можна працювати, але там треба залучати дуже серйозного інвестора. Там дійсно можна організувати, допустимо, якесь училище або ще щось. Ну, уявіть, заболотів, наш невеликий заболотів. Ну, офісів скільки комусь треба? Та, напевне, ні. От, і питання лікарні – це питання найскладніше. Ну, що ви хочете, бо я пообіцяв те, що я не можу зробити? Я буду займатися цим питанням. Я вам дав одне питання. Віддайте людям, бо дай люди там жити, хто має до всіх. А, бездомним? Питання дуже складне. Розумієте, воно ще і не в нашій комунальній... Ні, ну це собі поговорити таке, я розумію. Це весело десь трохи більше. Значить, дивіться. Так, я знаю, це дуже добре. Для мене важливо, розумієте, щоб воно не впало. Його треба якось законсервувати. Чи людям роздати. Коли воно буде передано в комунальну власність нашу, тоді можемо про це говорити. Коли ми не є господарями, про що можемо говорити? Ну, в балансі воно було в обласному бюджеті. Але хтось запланував цю лікарню до кінчення? Вона є позована, вона не буде кінчена. Дивіться, пропонували її, починали, може, пам'ятаєте, в якому? У 85-му році, коли ще були, ну, така, ну, я не знаю, я не вважаю, що це правильно. Якби запланували, послухайте, ви дали питання? Відповідаю. Якби запланували в 3 рази менші розміри, ми нормально би працювали в нормальній лікарні, не треба би було нам і там корпусів. Але так зроблено, що, ну, більше, як обласна лікарня, ну, що сказати? Скажіть, будь ласка, чому Жигалов зробив лікарню, ви не можете зробити? Жигалов нічого не робив, що він копійку свою поклав, чи що? Яке, ну що ви говорите, ну це смішно слухати. Так, будь ласка. Та лікарня з покладників, з усіх випадків, з спекуляцій, усіх тих демагогів, які говорили, що ми її добудуємо. Перші випадки, коли вони обіцяються, що нічого не полікають. Щоб лікарню правильний вихід було би ліквідувати, завалити і побудувати там хороший спортзал. Може, так. Ну, дивіться, я думаю, товариство, ну лікарня не має бути такою здоровеною. Нам би зберегти лікарню в цьому розмірі, яка вона є. Ну ви розумієте, що це не наше. Воно на балансі не в нас. Ну як вам сказати? Як це дати людям? Все, дякую. Значить, прошу, будь ласка. Нормальні держави. Так. Скажіть, будь ласка, ви були за Ющенка? Так. Ви були Ющенка, ви президенту. Чому в свій час ми не зробили нашу державу нормальною, а допустили, що прийшли до президента? Ну, ви знаєте, що я на своєму робочому місці я докладав всіх зусиль, щоб все законно робилося.
Що від мене залежало? Я ж не прем'єр-міністр, щоб я зробив щось таке. Я робив чесно, я працював чесно. Прошу. Доля нашого кінотеатру. Ну, кінотеатр переданий у нашу комунальну власність, наскільки я знаю. На жаль, вона зараз там, знаєш, руйнація відбувається. Ну, але плани, звичайно, є. Треба робити дах там, ну, має плани там і голова теперішній. Він вам розкаже, який. Цю роботу і я буду робити, якщо я стану головою, тому що його треба зберегти. Однозначно. Я на культуру допомагав завжди і буду допомагати. Будь ласка. Якщо... Будь ласка. Скажіть, будь ласка, запитання до субботи. Що ви зробите для того, щоб кожен житель Заболота почував себе безпечно, особливо в суботній вечір? Це. Ну, перш за все, тут дійсно є такі моменти, я погоджуюся з цим молодим чоловіком, що суботній вечір особливий вечір. І молоді люди десь так дійсно, та не тільки молоді, може десь старші, дозволяють собі десь в центрі і випити, і потовтися. Ну, я думаю, що це питання буде стояти десь так у комплексі. Ну, принаймні, можна зустрітися з тими людьми, які мають розважальні заклади там, десь поставити якісь, ну і звичайно, якась муніципальна служба повинна бути. І думаю, що в окремі моменти потрібно чергати без утопій. Поставити чергового, я думаю, це без утопій. І десь сама наявність там, допустимо, хлопців в погонах, заставить декого задуматися. Це без утопій. Будь ласка. Чи буде, при тому, що станете головою ОТГ, чи буде у громадян Заболота та жителів ОТГ доступ до публічної інформації, до сесій? Абсолютно. Абсолютно. Це вам обіцяю. Абсолютно. Всі рішення сесії будуть опубліковані. Я не знаю, можливо, нам вдасться створити комунальний якийсь орган, тобто газету місцево-комунальну. Можливо, будуть нам надавати послуги приватники, як зараз надають окремим кандидатам, ну не всім, бо підтримка надається з бюджету селища. Це теж правда. Але обов'язково, це номер один. Я завжди був дуже відкритий. Дякую. Питання, оце питання по темі. Тобто до суду звертатися не потрібно. Я гарантую вам. Яка доля об'їзної дороги? Об'їзну дорогу? Значить, дивіться, що я зробив для того, щоб об'їзна дорога принаймні функціонувала? При мені відбили межі, що то не розпаювалося, коли я був головою адміністрації. Це дуже велика робота. Повірте мені, воно вже мало впасти в паї, в неділи. Тоді відсудити то людей було дуже неможливо. Це моя заслуга. Повірте мені, я дуже багато сил до того доклав. Так. Там паїв немає, але воно би знайшлося там так, як має бути. Ми то в натурі виділили. Ми там почали навіть якийсь насип трошки. Це для того, щоб ну, показати, що вона не байдуже для долі Заболота. Обов'язково буде, вона друга на черзі після Рогатинської. Рогатинська, по суті, вже завершена. І зараз просто дуже великий об'єм зараз робиться. Для мене це питання теж одне з пріоритетів. Я цим в своїй діяльності, я три депутатських запити давав, я отримував відповіді, але, на жаль, далі відповіді не йшло. Питання громади, я думаю, що воно повинно би легше вирішитися. Будь ласка. Ні в якому разі я відчуваю потребу у тому, що я маю працювати, тому я за собою офіційно залишу дві вставки в педіатрії. Це дозволяється законом поєднання роботи. І це я вам заявляю, що у мене буде створений графік, він буде важкий для мене, але ні в якому разі я не буду залишати. Я вже один раз залишив медицину, коли 5 років був в райдержадміністрації. Потім ще довгих 5 років мені не давали владці прийти на роботу. Просто тупо не давали. Я не знаю, хто від того виграв, чи дитяче населення, чи хтось з можновладців, але вони показали силу. То я тепер вже не маю права залишати. Я з трудом вертаю собі ті регалії, які мною втрачені. І зараз нарешті я десь категорію якось вернув собі, тому я не можу залишати медицину. І обіцяю вам, жодній людині, не тільки з Заболота, не тільки з нашої громади, я не відмовлю у наданні допомоги. А
понеділок я прошу вам відповісти на одне запитання. Так. Чому ви не повинні, Івана Дмитровича, зробити парк? Який парк? Ага, ну то ви розумієте, що... Так. Дивіться, парк дуже потрібна справа, абсолютно підтримую. Але, ну, по-перше, Іван Дмитрович до мене... Ви дали питання? Будь ласка, присядьте. Значить, Іван Дмитрович мені ну, не пропонував, щоб я допоміг йому. Напевно, тому. Напевно, тому. Я думаю, що в певній мірі міг би допомогти. Ну, раз вистачило сили однієї людини, це нормальне явище. Значить, ви не схотіли. До чого ця бесіда? Я розумію, що вам веселіше, ніж переважній більшості людей, які сидять в залі. Але ви повинні розуміти, що це не так є. Я ж сказав вам, до мене не зверталися за допомогою. Добре, значить, бо мій час, напевно, вже спливає. Ну, зараз Іван Дмитрович буде. Дивіться, шановні, я півхвилинки часу, що я хочу представити тих людей, які будуть йти на вибори за підтримки партії «Укроп». По першому окрузі це Дячок Юрій Миколаєвич. По другому окрузі це Віра Михайлівна Білик. По третьому окрузі Челеп Ярослав Іванович, присутній є. Лукінчук Сергій Васильович по четвертому окрузі. По п'ятому окрузі авторитетна людина, він у нас буде старішиною, Слободян Ярослав Васильович, людина з великим авторитетом. Завада Валерій Богданович по шостому окрузі і по сьомому Данилишин Олександра Іванівна. Не значить, що ви маєте голосувати всі за них або всі за мене. Кому як подобається, той так і робить. Але впевнений, що я буду працювати з тим депутатським корпусом, який пройде. Чомусь більш ніж переконаний, що більша частина цих людей пройде. Дякую. У виборчому бюлетені під номером 2 Танюк Іван Дмитрович, 1960 року народження, освіта вища, безпартійний, Заболотівський селищний голова, проживає в селищі міського типу Заболотів, самовисування, громадянин України. Ісусу Христу, шановні заболівчани, гості, запрошені. Я з вами вже багато років знайомий. Я сам не місцевий. Мені 57 років, я з Коломийщини. В 85-му році, будучи 25 років, мене направили в Франківську відділу міліції працювати юридичним інспектором у селищі Заболотів. Закінчую я міліцейську школу Івано-Франківську. Закінчую я Інститут внутрішніх справ, маю вищу юридичну освіту, правознавець. Закінчив юрист і закінчую я державне управління Івано-Франківської. Маю дві вищі освіти. У 2002 році ви мене вибрали перший раз головою селищної громади. Я думаю, що вони помилилися. Я вам віддав душу, здоров'я, серце. Взяв, підібрав нормальну команду, депутатський корпус, членами виконкому, і разом з ними ми зробили багато роботи. У 2006 році ви мене вибрали повторно, вдруге, головою селищної ради. Теж при тій самій команді, при самому виконкому. У 2010 році вибрали мене втретє головою селища Заболотів. І рік 2015 рік ми вибрали четвертий раз головою селищної громади. Я людина рівна, вільна, пряма. Я позапартійний, в якій партії не перебував. І перебувати не буду, хоча десь говорили, що я йду від блока Петра Порошенка. Це все нісенітниці, це брехня. Хоча обласна адміністрація була, я їх до них не визивали до себе. І мене просили, аби я від цього йшов. Я сказав, що я позапартійний йти не буду в вашу партію, бо я в партії ніякій не був. Що зробилося в Заболоті на ці роки, ви самі бачите. Перелічити ці всі, що я там зробив, це в мене програми і в газеті, і в моєму бюлетені є. Роботи зробилося багато. Це я не сам, це я і моя команда зробили дуже багато для Заболота. Заболотів став містом європейського взірця. Від Хлібичина до переїзду Тодуаря.
тепер закінчуємо праву сторону робити від Борькопунту до Чвенського магазину до Ари, де кошти було виділено. Я звернувся до депутата Верховної Ради Соловія Юрія з листом і усне звернення, де було виділено 200 тисяч гривень на проведення світла вуличного від туалету міського до дороги через міст, як на Трійцю, бо там світла нема. І тротуар, який вже на завершенні. Також було зроблено в тому році парк, були на відкриття парку, відкриття пам'ятника. Багато було роботи зроблено в цьому парку, дякуючи всім керівникам державних установ і приватних установ, які давали людей, і ми це разом гуртом все робили без грошей, без нічого. Якщо повертаємося до комунального ринку, я коли став головою в 2004 році, на ринку працювало 4 директора ринку. На сьогоднішній день, на день 2016 рік, я один директор. Всі землі, які були надані в приватну власність, тим директорам ринку, всі землі з судами, франківськими, львівськими, київськими, забрано до нашої громади. Ринок не приватний, ринок державної комунальної власності. Те, що говорить, що ринок Танюк продасть, забере, збільшує послуги для торгівлі на ринку, це все брехня. Це все брехня, це нісенітниця. Я всіки воював за ринок, аби ринок був державним, і все продавати, це таки не може бути, це просто треба взагалі. Щодо лікарні. Якби не я вам кажу щиро, лікарні в нас вже би не було. Ще в році 10-го нашої лікарні вже не було. Тоді було питання, стояло Зітковське по Львовичу закрите, і вже були закрити із квартири на Кулюках хірургію, роддом. З послідуючим треба було закривати і лікарню. Була сесія селищної ради, де були зібрані, де були скликані всі депутати, члени виконкому, громада, патріотичні сили, рух КУН, священники, і ми тоді не дали закрити нашу лікарню. Те намагалися 2012 рік закривати лікарню. Знову був наказ, була сесія, де тоді головою був адміністрації Рибошапко Андрій, голови ради районної Томаш Володимир Любомирович, де знову ж на сесії було запевнено, і в той же день було скасований наказ головного лікаря району Зітковського Лева Миколаївича. Після того, давайте, районна рада почала, як лікарню там буде закрити. Бо всюди позакривали, це крім заводу і крім місто, так селище є. Слофіно. Лишили дві лікарні в спокої. Тоді давайте районна рада, адміністрація, давайте запхаємо Танюкове медицину сімейну. Ну, я десь з одного боку буду згідний. Думаю, і лікарня буде, і плюс-мінна медицина, хай би було. Коли їду до Снятина і читаю статут медицини сімейної, а там пише адреса. Адреса нашої лікарні. Якщо адреса медицини сімейної і лікарні, значить лікарню закриває. Тоді ми поїхали групою до Снятина, до району, і такі ми відбили в них, що нам не треба сімейна медицина, хай краще буде у Снятині сімейна медицина. І дивіться собі запитання. Керівництво району перше відрапортувало в області, що в Снятинському районі створена сімейна медицина. Ну, сильні економісти, якщо у нас є в районі дві лікарні, то наша на що третя лікарня. Гроші на зарплату нема, то нема, то нема. А вони створюють ще одну лікарню, третю лікарню медицини. Ну це не гасне, це не є економічно. Це можна було йти іншим шляхом, не тільки таким. І лікарня є, була і буде. Ніхто їх закривати не буде, бо лікарню буде йти субвенція державного бюджету. Але чим в нас менше населення в об'єднаній громаді, тим нам буде менше грошей виділяти держава. Для того, щоб її утримати,
нам, допустимо, не буде коштів вистачати. Всі зусилля я свої зберу, щоб вибити кошти в обласній раді, в Києві, через знайомих, через депутатів Верховної Ради, через інші депутатів обласної ради, щоб лікарня наша була. Бо місто Запоріжжя, якщо немає лікарні, це не лікарня. Я не підприємець і не претендую на якісь там у лікарні кабінети і тому подібне. Я на це не претендую. І лікарня повинна завжди бути. І щоб, щоб потім не казати, що нема коштів, давайте ми їх закриємо. Ні, кошти будуть виділяти з об'єднаної громади, щоб утримати наших лікарів і гроші їм на зарплату. Щодо того, ми в тому році виділили біля 700 тисяч гривень на зарплату лікаря. В цьому році ми виділили 10 тисяч гривень на зарплату лікаря. В цьому році ми виділили 20 тисяч гривень на зарплату одній жінці у Рудниках, в школі, там, де зробили продовжену групу садочка. Її прийняли на півставки, і голова районної адміністрації не має зручності, що ми допомогли їм виділити 20 тисяч гривень. Ми це зробили і виділи, і ця жінка зараз має зарплату на цілий рік. Ми в цьому році виділи церквам гроші, всім трьом церквам. На греко-католицьку церкву 20 тисяч гривень, на православну 35 тисяч гривень і на римо-католицьку 10 тисяч гривень. Співпраця в мене є, священника в мене є повністю, ми до другого підтримуємо, допомагаємо, чим можемо. Щодо, що беремо освітян. Трохи легше буде освіті, тому що давно уже припадає у рік 9,5 тисяч гривень, і держава виділяє на це субвенцію. На рахує, скільки учнів, допустимо, буде учнів об'єднаній громаді, і на ці кошти виділяє. Так що з проблем не буде з наших освітян. Ніхто з кого закривати не буде. Я сьогодні казав Ганьку, це що казав голова районної ради, мені особисто. Ви об'єднаєтеся, то ви закриєте школу у Кліпищині, у Кирихові, де школи є маленькі. Я кажу, пане Михайлович, а чого ви школи не закриваєте? То ми маємо гроші. Брехня. Їх так держава зажала, що вони зараз не мають грошей. Грошей зараз немає. Ні на культуру, ні на бібліотекарів, нічого. В адміністрації і керівництва району нема. Їм не треба ні лікарні, ні освіти, їм не треба ні культури, ні треба бібліотекарів. Все скорочуємо. Давайте все скорочуємо, їм нічого не треба. Їм треба просто грошей. Я собі казав, що якби вони давали менше грошей на програми районні, то були гроші на зарплату, були гроші на все. До цього я підводжу такий живий приклад. У п'ятницю була засідання комісії бюджетної в районі, де заступник ради, ради селищної Любошина Ліковська, членом комісії бюджетної є в районі. Вона поїхала, і була субвенція державна на надання допомоги лікарям на зарплату, бо по 2-3 місяці лікарі не мають зарплати. Тоді комісія бюджетна приймає рішення. А хто комісія бюджетна? Три партії. Опозиційні партії. Я думаю, що це все говорить і в Ілінцях, у Трійці, у Скантинці, що є три партії опозиційні. Це УКРОП, Батьківщина і Свобода. Я думаю, ну до кого опозиція? Виходить, що до мене опозиція, значить я сильна фігура в Заболоті, якщо до мене є три партії опозиції. І ця опозиція, партійна опозиція, виділяє кошти на зарплату лікарям, Снятинській лікарні 1 200 000 гривень, в сімейній медицині 1 000 000, а Заболоту 1 600 000 гривень. Ну де різниця є? Більше, ще в три рази менше, чим дають на район тому дібні. Через це, цю несправедливість, я ініціював об'єднання територіальної громади. Я особисто ініціював цю громаду. Я їхав до голів, просив їх, щоб ми пішли до об'єднаної громади, щоб ми мали податки, щоб ми не просили, щоб ми не мали подачок у району, щоб ми мали свої, щоб ми були газдами. Я по натурі газда, я господар, я не підприємець і я не є політик. Я люблю працювати.
І отака справа була з цим бюджетом. Сьогодні каже голова районної ради, каже, що то що ще буде сесія, то може буде сесія прийняти. Нічого не буде. Так і буде. Заблуків став для них не потрібний. І в об'єднаній громаді через ці села пішли. Таке село є по нашому об'єднаній громаді, що навіть зарплати не було цим, що ти працюєш в сільській раді. А вони пишуть нам листи. Давайте кошти, щоб рада селянська, допустим, і Ганків, і Толуків, ну Толуків багато, і борщів. Давайте нам допомагайте зарплатою лікарям, вчителям, цим культурі. Шановні, ми так даємо багато грошей на зарплату лікаря. Але ж так не може бути. Якщо нам будуть ті всі податки, які зайдуть в район, податки з області і люди в район, будуть ті нам в єдній громаді, тоді ми будемо нормально жити, нормально газдувати. Вже не буде, що будуть ті кошти з Києва на область, на район, а район дивиться, хто гарний, тому трохи дамо, хто поганий, тому не дає, хай сам там газдує. І через це я це організував в'єдну громаду. Я міг бути, так як всі мої працівники селищної ради, чи всі працівники сіли, які пішли в'єдну громаду, головою ще 3 роки. Але я, дивлячись навіть наперед, на передбачливий, що краще об'єднатися і бути незалежними, чим служити їм в районі. Що ми беремо комунальної служби? Як ви всі бачите, дякуючи комунальній службі, дякуючи Михайлу Михайловичу Симоніку, кончу обов'язки начальника, нас стало чистий, гарний, прибраний. Згодини пів 7 ранку прибирають, благоустрій є. Ми виділяємо кожен рік по 1,5 мільйона гривень на фінансування і на прожиття в комунальній службі. Купили трактор, борник, тепер маленький прицеп є. Все у нас йде вроді добре. Нам треба що закупити, нам треба, щоб буде грейдер, щоб ми могли дороги зимою пригортати, чи робити чи дороги, ремонти доріг. Якщо беремо світло вуличне вже років 3, громада, ніхто з громади гроші не збирає. Дякуючи депутатам, бувшим депутатам, пані Марії на мене дивиться, і пані Галі Головачові, що вони такі казали, негарно, що ми ходили по вулиці, збирали по 10 гривень на світло вуличне. Тільки підряд держава оплачує світло за всіх громадян. І в кожній вулиці світло вуличне світить. Ми поклали, щоб на всіх шляхів з підстанцією РЕМО, щоб, бо то там була дуже мала напруга. Ми виділи, з 5 гривень, щоб там поклали, і це там діє зараз. Щодо беремо міжкільного, в цьому році, в лютому місяці, приїжджає голова адміністрації Свіщовський, заступник Пішак, заступник Гуцуля, наш міжкільний комбінат. Подивилися, що там нормальна потужна база, багато техніки, швейних машинок. Приймають рішення. Закрити міжкільний. Нема грошей скоротити, закрити, і нам не треба міжкільного. Тоді була сесія, зібрана позачергова сесія. Слухали керівника міжкільного і написали всі станції держави і залишили наш міжкільний. А була команда, вже в сесії була колегія в РДА, і вже була команда дати начальнику відділу освіти, дали команду піти і зарабатити всі швейні машинки в нашому комбінаті. А це ж майбутнє, я там планую зробити ПТУ. Ми маємо багато зараз всіх вчимося на юристів, на фінансистів, бухгалтерів. А ми не маємо зараз. Заводи залишилося 1-2 тока, який точить, і зварщики, автогени, слюсарів. Нема то. А це треба зробити ПТУ, відкрити ПТУ. Там дуже сильна потужна база є, там все є. Лише тільки треба бажання їхати до Києва і це питання вирішити. Щодо інших робіт, щодо культури, прикрили повністю будинок культури, поміняли вікна, поміняли будинок культури, прикрили, там зробили з вулиці ззовні до клубиці українки, поміняли двері, повністю там все зробили, світло, зробили ремонти всередині. Вся робота, яка є, робиться. Щодо футбольної команди, щодо спорту, я був у Починіжині,
І там голова, такий побудував сильний, потужний спортивний зал. Взагалі побудували. Питаюся, що? Відті кошти брали. Написали проекти. І сенс шпанелю побудували за рік спортивний комплекс. Там, та таке там величезна якась лікарня, може ще й довше. І там були всі види спорту. Щодо нашого кінотеатру, це була підвісна, ніколи такого не могло бути, щоб лікувати себе клали підвісну. Може вона впала. Впала сама по собі. Якби там були діти, дивилися кіночі, чи ми людям сиділи. І я вже маю повністю проєкт. Проєкт на кінотеатрі коштує біля 3,5 мільйонів гривень. І там буде добудований спортивний зал, ну, всіма видами спорту. І там буде, так було колись, буде і концерт буде, і там все буде. Всі там будуть види спорту, і там всі будуть, всі, що там є у нас, все там буде тим займатися. Але це все час. Це все час. Там то нема вже, це дуже дороге задоволення. Щодо спорту футболу, як ви бачите, в команду, зараз у перше коло прийшла команда. Дуже їм було важко сформувати команду, знайти футболістів. Все дороге. Все дороге. Якщо попельники собі знайшли, просто до того, що він пішов грати в футбол попельники, Турчинський малий снятий, то потрібно 2000 доларів. І він зараз отримує біля 2000 гривень за одну групу попельника. Ну, ми такі селище. І держава вже зараз не просить коштів великих підприємців, а сама вбирає кошти і утримує футбол. Кажу, що мій час вичерпується. Шановні допутівчани, ви мене всі знаєте, я вас ніколи не обманював, рівно і прямо вам допомагав. У мене нема ворогів. Я 30 секунд посварився з любим керівником, навіть помотюкався. Через 30 секунд кажу, ходи сюди, що треба зробити, давай щось будемо робити. Бо треба робити. Навіть нема ворогів. Вороги, хай навіть вороги, це є ці москалі, наші вороги. Тут мають бути ворогів, тут мають бути всі єдині. І двати про заводів. Вам щиро дякую. Ви називаєте завод європейським ЗПН чесним. Чому ви прибираєте тільки на територію навколо селищної ради, а далі не ходите? Є для мене ділянка, про яку ми з вами розмовляли. Я маю пряме відношення до власника родини, а ви не перебираєте тільки через упереджені відношення до мене, через те, що я люблю свободу слова, так? А таких ще земельних ділянок за мусорних по заводу ще є дуже багато. Даю відповідь. Пане Петре, даю відповідь. А я про це і сказав, це не є моя, це не я до суття кидаю. І була пропозиція, дозвольте я скажу, була пропозиція у людей, я хотів прибрати, а мені кажуть сусіди, не берись за те, то не ти чи сміття туди кидаєш. Туди раніше там був ящик мусорний, туди всі зносили сміття, всі люди. Підприємці платили немалі гроші, бо комунальники там забирали сміття. Потім у вас виникла проблема сміття з валищами, перестали забирати. Люди далі туди сміття приносять, а ви не прибираєте. Даю відповідь. Петро Йосипович, даю відповідь. Я вже казав, що дякуючи вам, активістам, у 2017 році 1 березня була комісія у районній адміністрації, де заборонила використовувати заводські селищні громади з Бігівалища села Іліці. Заборонила. Перед тим, у 2016 році, було підпалено в 5 місцях Підвалище Іринецьке. Хоча територія була рада селищної, ну так сталося, що зробили територію Іринецька. У нас того вирішили дійсти по сьогодні з цією громадою на Підвалище. Що ви хотіли? Ви хотіли підпалити, ви горіли з Підвалища, ви хотіли, аби я там був, нічний період чи днем мене сфотографувати і кинути мене в інтернет. Я вас не прибував. Ви хотіли, щоб я там був, я в кожному, кожен день я в інтернеті. Знаєте, я так все люблю, щоб мені так, я задоволений. Але чому ви мене доводите, стимулюєте? Я лише почую, і я краще починаю працювати. Лише почую, я краще починаю працювати. І ви хотіли, щоб, давайте, як Танюка з роботи звільнити. Давайте, ну нема чим, ви звільніть свій товариші. Ну Танюк, ви там ходили, знімали. А Танюк дав 2000 гривень,
напальне на все, на трактор. Як уже Петро приїхав цьому Павлу, що він дав свого трактора К-700 на два дні безплатно. Але я з того вийшов. Ми наняли, кошти перерахували комунальний, наняли приватну машину, потім АВ приходило в Заболотів. Петро Йосипович, ми з Петром взяли в Гурденко, в Коломиї. На мене була написана заява у Міністерство екології України, де було вказано координати приватної території вашої дружини і співтоваришні біля селищної ради. Нас на то є рішення, потім буде АВ, щоб там люди скидали то сміття, а ми будемо забирати. Ми перерахували кошти в Коломию АВ, приїхала машина, три машини загрузила і забрали. Є у вістику Запута стаття, що рада і голова не несе відповідальності за приватне сміттєзвалище. Це є територія, обважайте її, прибирайте її і забороніть, аби там кидали сміття. По-перше. По-друге, АВ собі АВ, треба лише до сміття вести. Місто Снятин заборонив АВ возити сміття у Снятин, в Снятинську громаду. Хоча там було державою виділено десь біля 3 мільйонів гривень, він там то порядкував. І він не хоче до сміття возити. Я його попросив то як друга, як голову міського, і він нам це сміття, ми забрали те, що сміття наше, під будинків багатоповерхових і те, що було біля селищної ради. І Коломия Яшків нема. Я зійшов 8 тисяч гривень Івана Косовича, даю, наймаю МАНа машину з трійці Діми Цибулюка. І Юрко Андрійчук, афганець, їде у Ужгород і привозить 300 ящиків. І ми, де були договори, ми цим людям всі ящики роздали. Але біда, що підприємці наші кажуть, що коли йдуть за договором до підприємців, кажуть, що в мене нема. А потім 4 мішки, туди Селесна Рада несе свого павільйону і кидає через паркан. Шановні, то вже ви не маєте тих, скільки там тих гривень, там 200 гривень, аби заплатили, коли ми, а що мали де сміття забрати. А людина оплачує 45 гривень, чи 47, це не багато. Але якби ми були всі свідомі і дійсно дбали про заклики, і не возили сміття на пруд, в каналі, які ті різні є, то ми б цього би не було. Ось вам моя відповідь. Світло 2 години виключають. Мені довелося їхати у Чернівці, я пішла на поїзд у 6 годині. Темнота темна, там тільки на заправці світить світло. Даю відповідь. Почекайте. Угу. У всіх селах, Любківці, там по селах світло горять. У Видонові світло, так, село далеко, а до вокзалу горить світло. Шоста по 6 годині. Їду 6 годин на Косівщину. Дивлюся, світло 6 годин горить чи повністю, а в нас темнота. Від сільгостехніки до заправки 2 стовпа горять. На протязі 2 років було 2 аварії біля дорожнього. Один стовп знесли, хто зна куди, поломили, поставив він за свій рахунок, світло не поставив. Тут на протязі дорожнього аварія теж була. Зняло з даху у цієї сусідки моєї, з даху зняв стояк, вирвав з усім м'ясом і кинув аж під дорожній. І в неї хата потріскалася, розвалилася. І як ця людина має там жити? Ви мені поясніть? Даю відповідь. А світла немає? 2 роки. Даю відповідь. Ми робимо зараз заміну. Робимо заміну дротів по всіх по нашим вулицях Заболоті. Останнє, ось те, що є, це йде вулиця Богдана Хмельницького, там, де за під'їздом повністю ми міняємо там світла. Там виділено 24 тисячі гривень на заміну там цвіте. Щодо того, що світло пізності включає і спроси включає. Світло було дешевше, стало зараз дорожче. Але ні, чекай. Я вас не відбивав. Учора я був в Троскянці, був я виконуючий обов'язки директора начальника комунального господарства, і я подав команду, з понеділка світло повинно
світити, а не горіти, з години півсьомої, сьомої до шостої ранку. Це тут проблем немає. І ми кожен квартал виділяємо кошти, він закуповує, де є перегріли лампочки, і це повинен міняти. Я не це вас почув, завтра будуть зроблені висновки з цим керівником. Але ви ще просимо вас, якщо ви пройдете, щоб ви поставили там лампочки. Ну я кажу, що команда дана, буде дана керівником, буде зроблені і світло буде спустити. Буде заміна лампочок. Прошу. У мене питання по вашій біографії, як просидів на футболі і роздавали такі листівки, ваша агітація. І, тобто, щоб люди розуміли суть мого питання, я зачитаю буквально, якщо можна, два речення короткі, і тоді задам питання. Я, Данюк Іван Дмитрович, народився 16 вересня 1960 року в селі Торговець Коломийського району, Івано-Франківської області, в сім'ї селяни. З 1958 по 1976 рік навчався у Торговецькій восьмирічній школі. Даю відповідь. Я вже знаю це питання, даю відповідь. Шановний, ну, знаєте, всі ми люди, Просто я пішов в школу Торговецьку, вже 68-го, а не 58-го. Всього нам все. Ну, було помилка, була описка. Це така проблема, чи що? Ну, питання дуже складне, за мені це соромно. Так. Напевно, ну, ні для кого в області, напевно, і для жителів заводу не секрет, що ну, наш футбольний клуб, який виступає в даній області, ну, це так, м'яко кажуть, є команда Посмиковець. Ну так, щоб, ну, напевно, це всі розуміють, коли хтось в футболі трошки розуміється. Ну і наскільки я спілкуюся з хлопцями, які грають в цей футбольний клуб, і я знаю, які вони гроші отримують за ці ігри. Тобто з бюджету селищної ради виділяються десятки сотні тисяч гривень на футбол, щоб команда існувала в області. І дуже великі гроші платяться цим футболістам. І моє питання полягає в тому. Ви виділяєте ці гроші, відповідальні тренери, так? Так. І бухгалтер. Так. Як пояснюють тренери невдачі таких футбольного клубу? Кулуку нашу вже не перший сезон за такі гроші. Тобто є приклади, що за менші гроші команда добувається набагато більше успіхів. Даю відповідь. Доповнення до цього питання я хотів сказати. Ми тільки вернулися з футболу Заводів, сказали, команда Заводів в Ошвіці, як не парадоксально, за Заводів грав один хлопець нашого району. І то вийшов на заміну. Прошу, є ходять конкретні слухи, що... Шановні футболісти, болівальники. Вратар, який пропустив три позорні голи за останні дві гри, отримує 1700 гривень. Та ну що я говорю, ну брехня, ну що? Ну так, просто скільки він отримує. Ярослав, ну що тут, ну наша таке брехня. Ну говорить так. Я даю відповідь. Дати даю відповідь. Шановні, я знаю, що коли був Богдан Кондиюк, був президентом футбольного клубу, він шукав гроші держави і підприємців, ми так виживали, так тепер виживаємо. Ну, Богдан Васильович відмовився від бути президентом футбольного клубу. Тоді мене призначили виконуючи обов'язки, аби клуб не розпав. Знайти футболістів заводівських дуже важко. Я збирав футболістів, щоб вони грали в Заводів. Даниного Малого Столукова, Романа Мироняка, як його прізвище, не забув, чотири чоловіки я збирав, які грали у Турції, в Голі Турка. Я з ними три рази був і казав, хлопці, що коштує, та допустим, 8 гривень заплата, чи 1000 гривень, я вам подав, я вам підстикав, бо в нас грали, бо нема кому грати. І я лишився мій тиждень до футболу, ніхто не хотів грати. І ми шукали, Іван шукав Кузьменко, і Куцьких, і з Коломиї, і з Долини, хто хотів йти грати, бо ніхто не хотів йти грати. І ми команду цю знайшли. А ми було приємно, аби перед виборами, якщо вже рік казав, Танюк такий завалив футбол заводи, і ми тебе хлопилися. А Танюк це,
А Танюкся утримав, що так і знайшов коштів, я їх коштів дав додому і буде. Я так ви говорю, говорив так само у році 2008-му. Казав, що треба значні кошти на футбол, не треба мені футбол заводити. До мене прийшли тут є сидячі люди, старші. Прийшли до мене сірий, каже, говорю за футбол. Каже мені, Іванко, тебе заводити не буде, а футбол заводити буде. І я після того полюбив футбол, і футбольна команда була, і я її буду. Дякую. Сьогодні виграли в нічну зіграли у Ротині. Як іде? То є футбол. Це не є питання, це не футбол. Ну що це, хоч я вирішу. То давайте найдемо Чернівців, найдемо з Києва футболістів, платимо їм 3 тисячі гривень чи 5 тисячі і буду грати. Ну це питання таке. Футбол, я не дуже любитель футбол, але проблема у нас є 5 будинків, 4 будинки. Все сміття забуло з навколишніх вулиць. Ми з будинків заключили договор, а ви кажете, є ящики. Чому немає ящиків, у нас біля будинків? Оці ще заключили ящики, бумер, ось як депутат, того депутат, і він ці всі ящики розвіз. Даню Дмитрович, він повністю всім, хто коє договора, всім дав ящик. Ми договора заключили вже 3 місяці тому. Ящики у нас є, пане Володимире. Він всім дзвонив, щоб всі прийшли і забрали ящик. На будинок нас будуть давати чи кожному окремо? Кожному окремо. Добре, а де ми маємо складати? Ставити там, де доспіки звалище, написати своє прізвище і свій номер. Прізвище і свій номер. Тут вихід є. Але друге питання. Ночі приїжджають машини, у нас є заїзди з усіх боків. І навколишні вузниці, котрі не заключили договора, все зносять, і в нас тут пекло. Даю відповідь, то, що я перше казав. А де сумління наших жителів? Де сумління? Де є? Пане Володимире, нема. А ми кажемо, що ми хочемо бути найкращими, ми хочемо то. А де сумління? Але як можна вплинути на тих людей, котрі не заходять договори? Треба піймати ту людину, яка, якщо її бачите, яка несе ящик чи там пакет, що там має, скажіть мені. Ми підемо комісійно протокол складемо і будемо мати штраф. Я коротко, ще одне питання. Ви цієї сцени обіцяли, що навпроти центру у парку буде дитячий спортивний майданчик, а зараз там приватна парковка для клієнтів ресторану. Даю відповідь. Петро Йосипович. Підприємець уклав там понад 500 тисяч гривень. Це нічого не міняє. Чекай, уклав. І там має бути, отам від дороги, там де пожарно, там має бути, він це зробить. Ну ви хочете, щоб пішов, аби він за 3 місяці зробив покладну плитку за свої кошти, хоча я мав дати йому повністю грати. Ну біда, що приїхав прокурор області, страшний заводів, страшний злочин вчинили на наші єдині заводи. Приїхав, забрав КамАЗ, забрав погрузчик. І страшний злочин проїв, то якщо вбивство є, то прокурор не їде до вбивства, а якщо гравий запад вивезуть сюди, то якби, знаєте, якби не цей гравий, я виповнений мав парку, ми вали парку за пам'ятник, пішло 600 камазів гравий, Петро Йосипович, а ви ходили до сфотографії, писали, ви ж друзі, я ж це не зробив, мені соромно. Але ж там не мало бути парковки для автомобілів. Я даю відповідь, є домовленість до центра Харії. Коли свята є в церкві, йдуть до церкви, пан Володимир, там має бути ще рампа, має мати ключ, і коли їдуть наші заключені до церкви, машину автомобілями, там були їх стоянки. І таке, прошу три викарти, де обіцяний парохов під мостом, вирівняння русел і укріплення дамб, які ви так дуже сильно захищали? То зробили. То, що ви не спеціаліст, один, другий, п'ятий по цьому поводу, то ви тому розумієте. Ви казали, що Танюк, отакі ж є дири у мозки. Пояснюю, Петро, пояснюю, що літом
панелі всі розширюють. І через це є 10-12 за зону є. І буде, ну, ви так добилися того, що цей підприємець два місяці ще не допрацював. Він іде в голосі, де робив роботи, він не допрацював. Петро Йосипович, як Бог допоможе, буде головою, буде кар'єру заробити. Буде. Між тисячі заводу, буде бачити. Що буде закон? На жаль, час нашої зустрічі вичерпано. Дякую, заводівчани. Думаю, що ви маєте здоровий глузд. А дякую. Всім нагадую, що 29 жовтня 2017